Доброго ранку ще раз всім глядачам телеканалу М-студіо. Як ми обіцяли, сьогодні до нас завітають гості з театру. Сьогодні їхнє професійне свято. Моя колега Яна їх представить. Доброго ранку, ми хочемо сказати. У нас в гостях Євген Тищук, головний режисер Мукачівського драматичного театру, та Вікторія Кулішова, помічник режисера. Доброго ранку. Доброго ранку. В першу чергу, так, вітаємо вас з професійним святом. І відразу хочеться запитати, весь світ театр? Все ж таки. Та не тільки весь світ театр, можна сказати, Верховна Рада театру, найкращий театр в Україні. Так, весь світ театр, дійсно, наш ранок вже почався з того, що ми посилаємо привітання смс-ками, дзвінки нашим вчителям, нашим колегам, до речі, хочеться всіх наших колег і закарпатських театралів, і театралів України, всього світу привітати з Міжнародним днем театру. Це наше професійне свято. Сьогодні будуть відбуватися не звичайні події у нашому театрі, Мукачівському драматичному театрі. Сьогодні ми запрошуємо всіх наших прихильників театрального мистецтва безкоштовно. Сьогодні день відкритих дверей. Ох. Театр відкриває двері. Безкоштовно завітати до театру. Будь ласка, вже о 17-й годині розпочнеться в фойє театру дуже цікава така програма. Ми підготували спеціальний фільм, у якому присвячений Міжнародному дню театру, навіть два фільми, де буде перелік наших вистав, уривки з вистав. Глядачі можуть прийти подивитися вистави, уривки з вистав, а може для себе на майбутнє оприділити, на яку виставу вони хочуть прийти. Вікторія трішки пізніше розкаже, що ми ще приготували у фойє, а потім о 18.00 на глядача чекає вистава «Терорист» за Альдо Ніколаї. Це такий анекдот, комедія-анекдот, для того, щоб підняти настрій всім, хто прийде разом з нами відсвяткувати Міжнародний день театру. Ось це приємно. Можливо, Вікторія, ви більше розкажете, що ж чекає сьогодні на всіх людей, які захочуть фактично відсвяткувати, долучитися до вашого професійного свята? Ну, я хочу розказати немножечко о тому, що буде до. Я так розумію, ви хочете знати, що буде у нас в театрі до того, як ми просмотримо, наконец-то, цю виставу «Терорист». Вот, значит, мы приготовили, мы чуть-чуть по-другому, уже в другом формате работаем, так как это работает, в принципе, уже все театры мира немножечко перестраиваются. Мы стараемся тоже идти в ногу с молодежью. Молодежь требует немножечко другого формата, они у нас переформатированы совершенно на другое, им интересно что-нибудь другое, чтобы чем-то хотя бы привлечь молодежь, мы тоже стараемся переформатироваться. Вот мы уже на Валентина проводили такую акцию, что приходили, у нас там были разные сюрпризы, подарки. Не для нас, а для зрителей. Мы решили немножечко продолжить и расширить такую нашу акцию. А вот, значит, что у нас будет в фойе? Ну, как сказал Евгений Витальевич, это шикарный фильм про театр. Про наш театр, про нас, про всех-всех-всех нас. А что ждет? Ждут очень вкусняшечки, скажем так, которые будут сюрпризом. Поэтому тот, кто придет, заранее предупреждаем, не съешьте, пожалуйста, его сразу, потому что там будет маленький сюрпризик, там будет пожелание, и может, кому повезет, вытащить сюрприз. Вот, это будет такой сюрприз, интрига в самом конце нашего спектакля. Пять выигрышных, да? Пять, да. Пять выигрышных. Вот, да. То есть супер. В наших вкусняшечках... Есть суперприз. Да, в наших вкусняшечках будет еще в некоторых пять призов, которые потом они сами себе выберут. Интрига в том, что они сами себе выберут. Ладно, мы уже немножечко раскроем интригу. Все подарки, которые будут, это сделана наша художница Вера Шитик. Все подарки театральные, связанные только с театром. Авторские. Авторские театральные работы. Ждет вас, всех, кто придет к нам, ждет не только эти вкусняшечки, ждет сырная тарелка от наших спонсоров. Никаких мы не будем называть. Хорошо. Да. А вкусняшечки мы тоже не будем называть тогда спонсоров. Вот. Потом ждет, как везде уже делают, по чуть-чуть. Говорить?
в бокалах вино. Тоже спонсоров не будем говорить, кто нам так предоставит. Я вже хочу на день театру. Вот, а какая-то прихильниця нашого театру вже написала в Фейсбуці, а можна мені прийти тільки на смаколики з кавою? Бо виставу вже бачила. Поэтому я тут же написала, что это не только будет вот такое вот интересное и вкусное, но в конце спектакля, в конце вас ждет еще очень интересная интрига-сюрприз. Угу. Вот, мы то есть, заинтересовываем этим людей. Но раз вы уже так сказали, что про главного спонсора не надо говорить, но у нас есть и главный спонсор, это все люди услышат и увидят, когда придут в театр. Но хочу сразу сказать и выразить от всего театра, от нас конкретно, от меня конкретно, всем спонсорам, которые приняли непосредственное участие в нашем Дне театра, которые откликнулись, которые остались небайдужими до того, що у нас ось такий день, і що вони не тільки прихильники приходять на виставу, а вони хочуть іще трошечки своєї душі вкласти ось в це наше мероприємство. Не словом, а ділом. Ви вже багато років в театрі. Що можете сказати, як театр змінюється з роками? Ось пані Вікторія сказала, що він йде в ногу з часом. Чого, зокрема, вимагає зараз молодь? Я особисто був минулого року, був у вас перформанс, якщо не помиляюся, перший раз. Ну, неймовірно сподобався. Чи буде щось подібне, можливо, в майбутніх вже планах? Молодь, вона дуже швидка на реакцію. Вона інтернетна, тому що світ комп'ютерних технологій, він виховує молодь зовсім в іншому темпу ритмі. І тому ті часи минулого сторіччя, коли темп і ритм сприйняття інформації і те, що відбувається на сцені, був повільний, більш дієслівний, зараз він повинен бути рухливий і темпоритм прискорений. Тому ми і стараємося наші вистави робити вже під такими от гаслами для того, щоб молодь сприймала це більш ефективно. Чи, ласка, тому є і перформанси, і молоді, цікаві ідеї, от, і ідеї. Такі тенденції. Старше покоління сприймають ці тенденції? Так. Ну, ви ж бачили, що ми в наш перформанс запросили від самого найменшого актора до самого великого актора, і всі з задоволенням дійшли до результату. Ну, починали не з задоволенням, тому що для старшого покоління дещо було незрозумілим, але в процесі роботи вони втяглися, їм це сподобалося, і ніхто не випадав з перформансу. Вийшло дійсно цікаво, якщо ви бачили і самі вже відгуки кажете, це вже дуже приємно. Фактично, от можна, ну, з одного боку, так, важко якось переформатуватися, а з іншого боку, все ж таки, актори, мені здається, це люди, які постійно експериментують. І от навпаки, якось... Актор – це людина, яка в професії щосекунди. Вона проходить репетицію, потім йде додому, працює над ролью, поки йде, їсть, чистить зуби, вона працює над ролью. Чому? Тому що 90% роботи актора над ролью – це вдома, 10% – на репетиціях. Тому на репетиціях режисер разом з актором створює партитуру, і потім в цій партитурі актор починає вже працювати над текстом, над усім іншим, і це все вдома. 70 сторінок тексту актору треба освоїти, і це нелегко. Наскільки важко виходити потім з ролі? Тобто ви кажете, 90% свого фактично свідомого життя людина репетирує, працює, потім роль змінилася, і от наскільки важко потім перейти, там, наприклад, з позитивного до негативного персонажа? Дуже важко, це не просто. Це так кажеться, що актор там стоїть за кулісами, покорив. Оце Євген сьогодні казав, що в нього вийшло. Деякі є такі, що і покорили, і вискочили на сцену. Але в них не виходить те, що треба. Ну, я свого досвіду можу сказати, коли я готуюся до ролі. От, наприклад, я в Едіт Піаф там граю декілька ролей. Роль батька і роль мафіозі, і роль журналіста. Декілька ролей в одній виставі. Я починаю готуватися зранку. Я прокидаюся, все, я вже в ролі. Все, що відбувається, мене не стосується, не чіпайте мене. Я вже продумовую, згадую мізансцену, я згадую текст, я вже прокручую повністю, куди я повинен піти, де мій поворот голови, де готується ляпас, якщо
пістолет, все прокручується в голові. І вже на страсть. Обов'язково я повинен з'явитися в театрі мінімум за годину, за 40 хвилин, вже почати одягнутися. За півгодини я вже виходжу на сцену, освоюю простір, закрита завіса, перевіряю реквізит. Я вже не можу, я вже настраююсь. До речі, якщо ми говорили про молодь як глядача, то що можете сказати про молодь як акторів? Чи активно саме молоді актори приходять в театр? Взагалі, який склад наразі у вас? Молодь дуже активно займається театром, тому що я дійсно викладаю і в Ужгородському коледжі культури акторську майстерність і сценічний рух, біомеханіку театральну в Селдемир Хольда, і в школі мистецтв у нас в місті Мукачеві номер 2. Дуже активно займається молодь театром, але вони більш такі талановиті, і ті, хто мають мету, вони поступають до театральних вузів місто Київ, закінчують і залишаються зніматися в кіно в Києві, в театрах працювати. Щось не дуже спішать повертатися, але у нас є два наших вихованці. І Валентин Тютюник, актор театру «Молодий», це вихованець дитячої школи мистецтв номер 2 Мукачівської, потім він закінчив Київський інститут культури. І Павел Прижигоцький, теж він вихованець. Це два хлопці мукачівські, які виховані у нас у Мукачеві, і вони працюють акторами. Наскільки знаю, донька ваша також пов'язала життя з театром. Ну, Вероніка, вона народилася в акторсько-режисерській сім'ї, вона з маленьких років сиділа на репетиціях, постійно висиджувала такі важкі репетиції, маскарад репетирували, по 6 годин вона це дивилася, я не знаю, як це можна дивитися дитині там у 3, у 4 рочки. Да, вона вже, мабуть, була спрямована у цю професію, і коли виникло в неї бажання, коли вона закінчила школу, і вийшло так, що на Селінджер Джером потрібна була срочно дівчинка, треба було вводити, тому що в декрет йшла актриса, яка грала цю роль. Я запропонував свою доньку на цю роль, я спробував, в неї вийшло, я був приємно здивований, і ми взяли її на поміжний склад, ще без освіти, без нічого. Потім вона закінчує з червоним дипломом Ужгородський коледж культури мистецтв, зараз навчається в Академії циркового і естрадного мистецтва. Спочатку закінчила режисуру, бакалавру, зараз магістр акторського мистецтва закінчує. От ще таке питання. Ми всі знаємо, що яка б у нас робота не була, як би ми не готувалися, однаково бувають інколи якісь курйозні випадки. От чи хтось забуде, наскільки часто актори імпровізують на сцені? Оце дуже таке стається, що так, не передбачали. Ну було дуже багато. Було різних таких випадків. Ну на мій час. Коли я ще працював актором, ми дуже часто виїздили з театром по санаторіям. І в санаторії, по-моєму, «Сіняк», там маленька сцена така була, йшла вистава, лавиця стояла. І актор Віктор Костянтинович Куниця, він повинен бути вийти, сістися на лавицю і там розказувати монолог. Він виходить, а поки везли, там все розшаталося, він сідає на лавиці, лавиця розвалюється. Він на підлозі встає, не щоб викрутитися, я кабарету, зараз, і пішов за син. І потім вже пішла дія далі, там вискочили актори, почали грати іншу сцену далі, і якось так вже затусували цю. Я вам хочу сказати, що імпровізація на сцені, якщо вона в тему, Это, мне кажется, это верх тогда искусства, что не выходя из роли, симпровизировать, не теряя сюжета, и чтобы другой твой напарник тоже сориентировался, это вообще верх искусства. Иногда бывают такие, курьезы такие, да. Но если они в тему, это нормально. Но если, конечно, я потом как помрешь, я потом там, это что было, вот, но иногда... Закріпіть. Якщо актор дійсно він реагує на те, що відбувається на сцені, значить він дійсно у спілкуванні, він це все бачить, не дивиться, а бачить. І якщо актор бачить, да, то він обов'язково зреагує і вийде з ситуації. Публіка у нас хороша? Отлічна.
У нас театральна публіка, тому що дійсно наш театр, Мукачівський драматичний театр, він виховує публіку, я гадаю, у правильних напрямках, тому що ми приводимо фестивальний рух у нас у Мукачеві, дуже добре розвинутий, і Мукачівський театр проводив 2 фестивалі до минулого року, а у минулому році і в цьому році ми будемо проводити 4 фестивалі, де буде задіяно 4 покоління. Це діти, дитяче театральне мистецтво, імпреза над Латерицею, до речі, з 27 по 29 квітня буде проходити цей фестиваль, і з усієї України будуть з'їжджати дитячі колективи. Тобто молоді актори, дні. Так? Молоді актори, які ще тільки навчаються в студіях, в театрах, потім поступають в інститути. Далі, у нас восени буде проходити театральна лабораторія експериментальних українських молодіжних театрів, експериментальних вистав. Оце якраз для середнього, для молоді. Ми вперше провели минулого році, були скандальні дуже вистави, різні такі відгуки, але сподобалось. І для старшого покоління у нас 2 фестивалі «Етнодіасфера» і «Зірковий листопад» у Закарпатті. Зараз буде в кінці травня. Останній тиждень, присвячений Дням Мукачева. Ми проводимо «Етнодіасфера», теж з'їжджаються театральні колективи. Метри з усієї України до Мукачева. Я ще хочу сказати якраз к этому, що ні один колектив у нас не уїжджав з негативними якими-то відзивами. Я не знаю, може бути, це така ігра. Може, це таке скрите, я не знаю, от дійсно, от таке преподнесення свого такого восхищення. Но смотришь на людей, кажется, що це искренне, потому що видиш їх глаза, вони дійсно такі от. Как у вас здорово, у вас такая атмосфера, у вас такой театр, у вас вообще... Только в театр заходишь, и уже кажется, что можно ничего не играть, а уже ты в такой вот в такой театральной, в такой обалденной атмосфере. И вообще ваш город, ваши люди, ваша публика. То есть все в восторге, начиная от детей. Вот первый раз у нас были дети, вот их руководители, они просто бегали за нами и говорили только нам положительные комплименты. Комплименты, комплименты. Молодцы, как здорово, мы еще хотим к вам. Нас так нигде не принимали, у нас такой публики не было, у нас такой атмосферы не было. Будем надеяться, что это будет продолжаться и дальше. А мене ще цікавить одне питання, крім того, що ви багато працюєте в театрі, чи відвідуєте там в інших містах, до прикладу, чи часто буваєте на різноманітних виставах? Так, добре. Це питання дуже прекрасне. Відвідуємо, не відвідуємо. Якщо не бачите вистави інших театрів, то не знаєш, на якому світі ти знаходишся, да? На якій сходинці, або внизу, або всередині, або на горі. Ну, до речі, по-перше, я коли навчався у театральних вузах, у мене їх 3. Три театральні інститути я закінчив, і передивився дуже багато вистав під час навчання. І стажування в Комеді Францез, там бачив це в Париж, я бачив такі вистави, що потім, коли приїздив сюди, вони з'являються такого плану, такого рівня, тільки зараз з'являються в Україні, там же я їх бачив. Далі, всі вистави, які привозяться, я переглядаю особисто кожну виставу. Це, представляєте, скільки за 4 фестивалі, ну, крім дитячих, я не на всі на дитячі хожу, дивлюся. Їжу обов'язково, якщо я виїжджаю в Київ, я обов'язково 2-3 театри, в мене вже запрошення в кишені і дивлюся. І, до речі, зараз я планую 18 березня виїхати в Київ. Там моя вистава буде «Селінджер над прірвою житті» в центрі Курбаса, київський театр я поставив. Подивлюся свою виставу і завітаю ще в якийсь театр. Послухам, яка найкраща вистава, що треба дивитися, обов'язково це перегляну. Який рівень можливо, зараз? Якийсь, так, ну, якийсь обов'язково. Думаю, досвід, що розвиток не зупиняється. Досвід завжди і в поганій, і в хорошій виставі. В поганій не треба так робити, а в хорошій, ух, це цікаво. Це не смотреть другие спектакли, это значит не совершенствоваться.
Надо все равно что-то брать. Мы всегда, когда на гастролях, ну, лично я, ну, я знаю, многие идем, стараемся попасть на какой-нибудь спектакль. Когда на гастролях, на каких-нибудь фестивалях, обязательно посмотреть, плохое или хорошее. Даже в плохом можно найти что-то хорошее и что-то для себя почерпнуть. Ось так, вдосконалюємося разом. Хочеться мені сказати і ще раз привітати всіх людей, які мають відношення до театру, з Всесвітнім Днем театру. Дякуємо нашим гостям, які до нас сьогодні завітали. Нагадаю, у нас був Євген Тищук, головний режисер Мукачівського драматичного театру, та Вікторія Кулішова, помічник режисера. Дякуємо вам. Дякуємо вам. З Днем театру! Поздравляємо! Прощаємося з гостями, але не прощаємося з вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повернемось.